Сьогодні на вулиці Херсона можна побачити чимало матерів з маленькими дітьми. У кожному подвір'ї – зграйки хлопчиків та дівчаток. Незважаючи ні на що, для українців важливими є родинні цінності. В обласній клінічній лікарні від породіллі отримали одразу трійню. Подробиці дивіться далі. Наталя Бабіч – звичайна жінка із села Костогризового Цирюпинського району. Це вже її другі пологи. В неї ще є син. Сім'я невеликого достатку, але вони вірять, що все буде добре. Зараз Наталя ще перебуває у лікарні і з нетерпінням чекає, коли можна буде дітей забрати додому. Ми раді, що вони маленькі. Хотілося б. Уже хотілося б забрати їх додому і вдома з ними бути. Зараз, на даний момент, ми, щоб вони були живі, здорові. У Наталі народилося три дівчинки. Перша – 1300 грамів, друга – 950 і третя – 1200. Хоч дітки з'явилися на світ недоношеними, але зараз їх життю нічого не загрожує. Кваліфіковані медики добре виконали свою справу. Многоплодні беременності, звісно, зустрічаються рідко, але мають особливості і введення беременності, і родорозрішення, і дальнішого введення новорожденних. Учитывая срок гестації 29 недель, на роди була приглашена бригада детской областной больницы, детских реаніматологів, і допомога новорожденим була оказана совместно з спеціалістами детской областной клінічної больницы. В даний момент діти знаходяться в палаті інтенсивної терапії нашого відділення, і состояние їх відповідає срок такої недоношеності. В настоящий момент первый ребенок дышит самостоятельно, снят с аппарата искусственной вентиляции легких. Второй ребенок находится на вспомогательной вентиляции легких. И третья девочка находится на так называемой неинвазивной вентиляции легких, когда подается повышенное давление в конце выдоха через носовую масочку. Вот. Состояние детей тяжелое, но стабильное. Дівчатка перебувають у палаті інтенсивної терапії акушерського відділення. Зараз їм ще потрібна допомога лікарів, але прогнози на те, що діти ростимуть здоровими, обнадійливі.